Як протидіяти шахраям і грабіжникам банків, знають усі присутні у цій залі. В умовах політичної та соціальної нестабільності країни аферистів, що обкрадають фінустанови, стає дедалі більше. Олег Капралов – організатор цієї конференції. Він каже, у такому питанні важливо вивчати зарубіжний досвід. Понятно, що тут применим міжнародний опыт. Міжнародний опыт, і понятно, що тут міжнародне законодательство. Европейского законодательства, законодательства Соединенных Штатов Америки. И мы, используя этот бесценный опыт, стараемся, чтобы этот бесценный опыт был привнесен для банков, с тем, чтобы банки, даже работая в этих условиях, не только не просто не теряли деньги, а даже зарабатывали и зарабатывали прибыль. Сьогодні ми робимо ще один крок для забезпечення прозорих умов ведення бізнесу та покращення інвестиційного клімату в Україні. Учасники конференції, представники уряду, банків, а також профільні експерти. На нашу думку, вона сприятиме розвитку банківської безпеки, електронної комерції, а також реалізації реформ, пов'язаних з веденням електронного підпису. Близько 98% грабунків банків – електронні махінації. Зазвичай такі афери проводять із картками, платежами та програмним забезпеченням. Часто шахраями виявляються працівники фінустанов. В этой ситуации, так сказать, вот когда сотрудника берет на работу, на компьютере обычно вроде бы такая программа, легкая программа, на самом деле она позволяет тут же отделить человека, который склонен к мошенничеству, склонен к различным видам шахрайства, и человека добросовестного, честного, который может работать. В умовах економічної нестабільності, зокрема знецінення гривні, українські банки економлять на встановленні захисних систем від шахрайств. Утім, у результаті витрачають ще більше коштів на судові тяганини та відшкодування збитків клієнтам. Эта тема немножко новая для банка, потому что далеко не все наши банки предлагают услуги интернет-банкинга, к примеру. Банк теряет там, 5 миллионов там, долларов в год, то потратить там, на решение там, 200-300 тысяч долларов как бы, будет ну, достаточно просто как бы, и логично. Поэтому ну, данное решение они становятся все более и более востребованы. Прикладом для убезпечення банків від шахраїв і грабіжників може стати досвід Ізраїлю, адже там банки працюють у стресових умовах, а обкрадання фінустанов прирівнюють до тероризму. Ситуація на сході України подібна. Нині там масово зламують банкомати та інкасаторські авто. Тож експерти радять урядовцям встановити більш жорсткі покарання для шахраїв на законодавчому рівні.